Славутські освітні заклади, де вивчається польська мова, днями отримали 700 наборів методичної та дидактичної літератури для вивчення мови сусідів. З них 400 одержать першокласники. Такий подарунок школярам зробив благодійний фонд підтримки соціальних та економічних ініціатив із Нетішина. Наша знімальна група була присутня при передачі дидактичних наборів молодшим школярам навчально-виховного об'єднання номер 1. Діти, для яких ця подія стала приємним сюрпризом, не приховували свого задоволення та були відкриті до спілкування. Ви зараз яку крім української ще вивчаєте? Підніміть руку, хто польську вивчає. Міський голова Василь Сидор представив благодійників, серед яких і Микола Дубіна, директор солодового заводу, і керівник громадської організації «Ліга керівників і працедавців». Вони побажали дітям успіхів у навчанні, а ті, в свою чергу, дякували благодійників теплими оплесками. Начальник міського управління освіти Ельміра Перепелиця нагадала юним школярам про важливість у житті кожної людини знання іноземних мов. Людина стільки разів людина, скільки іноземних мов вона знає. Я думаю, що ці посібники обов'язково допоможуть вам у володінні польською мовою. На церемонії передачі благодійної допомоги навчально-виховному об'єднанню номер 1 були присутні і керівники інших навчальних закладів, де також вивчається польська мова. Так, у 4-й школі гімназії номер 5 та школі ліцеї «Успіх» мова вивчається у 5-6 класах як друга іноземна мова. У школі гімназії польська мова вивчається на факультативі з платною основою навчання з 5 по 11 класи. Спілкуючись в подальшому із благодійниками, дізнались про напрямки роботи їх фонду. По Славуті це перша благодійна допомога. По Нетішину ми вже за той рік ми вже дві благодійні допомоги надали відділу освіти нашому. А в Славуті перший раз. Ну, я надію, що це не останній раз. Думаю, що і далі будемо співпрацювати. В основному освіта, культура, спорт. От в такому напрямку наш благодійний фонд, медицина працюємо. Мова йде про сучасні освітянські програми, про сучасні освітянські продукти, які хочуть показати нам, нашим дітям українським, нашим закладам освітнім. І в майбутньому, ми так надіємося, всіляко над цим працюємо, запровадити виробництво сучасного обладнання, в тому числі шкільного, на Україні. Тобто ввести інвестиції на Славутщину. Микола Дубіна, який як керівник одного із потужних підприємств міста і батько дітей, які виховувались і виховуються у НВО номер 1, уже багато в чому допоміг закладу. А свою участь у цьому проєкті пояснив так. Наша співпраця з Сергієм Миколаєвичем, учасником, до речі, громадської організації «Ліга керівників і працедавців», стосувалося в тому, щоб підтримати цю акцію десь в якихось планах логістики, а також фінансово, щоб забезпечити доставку цих грузів сюди. Через то, скажімо так, головною ключовою фігурою все ж таки є голова фонду, а Ліга керівників підприємців і працедавців підтримала цю акцію і допомогла її реалізувати. Додамо, що вивчення польської мови у Славуті не втрачає популярності. Заслуговує на похвалу позиція польської держави, яка приділяє уваги вивченню рідної мови не тільки в країні, а й серед діаспори. І нам, українцям, варто повчитись у сусідів принципів активної популяризації своєї національної мови. Адже ми не можемо подолати ще рубежу, коли б кожен громадянин України вмів і бажав вільно послуговуватись українською мовою.